Так готуються учасники велозаїзду та пробігу. Культорганізаторка спортивно-культурного центру «Плоскирів» Ольга Шевцова каже, даний захід присвячений до Дня без автомобілів, який у світі відзначають з 2001 року. Наш спортивно-культурний центр «Плоскирів» вирішив долучитися до такої класної ініціативи. Так? І нашим своїм заходом ми намагалися привернути увагу суспільства до такої корисної ініціативи, як пересісти на велотранспорт, для того, щоб подбати про екологію. Відбудеться жеребкування, почнеться велозаїзд, учасники будуть їхати по 3 чоловіка в команді, потім буде забіг, поліцейські підготували веловікторину для учасників, ну і потім нагородження. За словами Ольги Шевцової, на велозаїзді беруть участь 9 учасників, на забігу – 12. Сьогодні дуже багато ветеранів, спортсменів, які навіть у 82 роки, це самий старший учасник нашого забігу, вони вирішили так от провести свій час. А наймолодший учасник? 6 років він бере участь у велозаїзді. Володимиру Бухонському 82 роки. Каже, це його не перший пробіг. Незважаючи на біль у нозі, цьогоріч також підтримав акцію. Я за здоровий спосіб життя. Це саме головне. І раді цього я зайнявся спортом. Займаюся я фактично, як пішов на пенсію. Став. Тоді мені часу стало більше. Велоактивіст Сергій Толстіхін каже, зазвичай у місті Хмельницькому пересувається на двохколісному. Додає, всього на велосипеді подолав 28 тисяч кілометрів, відвідавши 31 країн Європи. Розповідає, чому вирішив брати участь у даному заході. Це такий певний символічний день, коли люди відмовляються від пересування на автомобілі і пересуваються, ну, якби, не моторними засобами, в тому числі на велосипеді. Ну, я 90% мого пересування по місту Хмельницькому це здійснюю на велосипеді, не через те, що я якийсь там велофанат, просто це дуже зручно, безкоштовно і екологічно, і для здоров'я добре. Інспектор відділу і зв'язків з громадськістю Максим Рижий говорить, велосипедистів у місті збільшується. За останні навіть 2 роки така, ну, спостерігається тенденція, що велосипедистів все більше. Також в нашому місті збільшується кількість і велодоріжок, на яких не можуть їздити. Але знову ж таки збільшується і рівень порушення правил дорожнього руху як велосипедистами, так і пішоходами, які рухаються саме по цих велодоріжках. Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.